Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказане». З вами Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, усім нашим братям, русинам і русинкам і всім людям благої волі. Тема нинішньої передачі – судьба Православної Церкви на Україні в постсовєтський час. Яка судьба Православної Церкви на Україні у постсовєтський час? Період существування Совєтського Союзу і в його складі Совєтської соціалістичної України Православна Церква канонічно перебувала в гоніннях, стісненнях, то не є секретом. Сибір згноїли майже більше 100 тисяч священників, коло 200 тисяч церковних людей, монахів, монашок. І їхніми соучасниками завсігдатаї були лідери українських комуністів. Починаючи від времен Сталіна, Хрущова, Брежнєва, Щербицького, а потім, наконець, і першого президента України Леоніда Кравчука, який був ідеолог атеїзму, ідеолог комунізму. Після розвала або розчленення, кажуть, СССР, почалася демонстрація публічної ненависті до церкви. Із-за границь уводили сотні сект, котрі обладали фінансовою підтримкою, роздавали гуманітарну допомогу, знімали на кіно, так як роздають нашим бідним людям, і то показували в Америці і в Європі, який то бідний народ, який він не церковний, і який готовий стати сектантами, протестантами, лиш би їм дали якусь поміч. Вспомнимо, що іменно комуністи відділили церкву від государства і від школи, а школу від церкви. Даже зв'язали, як ми говорили, диплом вищої освіти в Совєтському Союзі із вивченням насильственним, вивченням научного атеїзму. Хочеш мати вищу освіту, мусиш вивчати атеїзм. Боже, комуністи в Україні також зуміли після розвалу СССР захватити власть і приступили до розпила совєтського наслідя. За 30 років вони зуміли звести нашу державу на одну із останніх міст, коли в той час вона була одна з передових держав. Но за ці 30 років, руйнуючи економіку остальної, руйнувалася школа, наука і, звісно, руйнувалася церква. Яка ненависть до церкви? Ми бачимо, який економічний тяжкий час нині, високі тарифи. Все рівно не забувають внуки тих комуністів, котрі нині при владі, робити свою роботу проти церкви організовано. І коли назвали путь України до європейських цінностей, то серед європейських цінностей є безбожие и неуважение к православию. А отсутствие у граждан актуальних для жизни прав і свобод тепер за 30 років кажуть, знаєте, то ще слаба демократія, молода демократія. Ніяка не молода. 2, 3, 5 років достатньо було, щоб взяти лучші образці правової системи, а не починати нібито з самого початку. І так, церква у постсовєтський час вроді би стала свободна, але появилися нові гоніння на церкву. В першу чергу в Києві влада почала придумувати київські патріархати, различні другі автокефальні, і їх реєструвати без ограничення. Коли ота система вийшла, то там почалася возврат. Греко-католикам було дозволено захвачувати православні храми. Це була ціла велика релігійна війна, яку організовувала саме нова влада. Владі так було важливо вчорашнім комуністам, котрі заявили себе вже націоналістами, щоб люди билися на храмах, на релігії,
Ну, а вони дуже мудро і дуже швидко продавали і то, що обладали нараз на момент розпада. Но церква вижила і вижила достойно. Ведь і в Ужгороді ми також, хоч розпочали плани будівництва собору ще тут у радянський час, але реально новий собор в Ужгороді почав будуватися вже при незалежній Україні. Но ні держава, ні багаті люди нам не допомагали, і ми то не хотіли. Но увидели ми, що релігійна війна, організована владою між православними греко-католиками в Закарпатті, по цій Україні, особливо в Закарпатті, особливо на Галичині, привела до того, що були ослаблені то ті регіони, котрі були історично релігійні, західна частина, і вони були ослаблені релігійним діленням і протистоянням. Коли та війна закінчилася, влада в Києві подумала, а чому ж то не б'ються люди? І придумали ще одну релігію привезти із Турції. Що тепер, щоб знову Україну і малоросів українців тягнути під турецький гніт. Історично ми то пам'ятаємо, але ми, русини, такого не знали, тої історії Малоросії, бо ми були за межами Київської Русі, по крайній мірі, документів іншого не засвідчують. І наконець, невзирає на те, що нові комуністи під видом націоналістів, їхні внуки, успіли за 30 років все розпилити, що лиш може, все розпродати, що лиш може, ми програли економічно, але церква, на котру дивилися косо і нині депутати Верховної Ради прийняли закон про зняття з реєстрації церков, змінити ім'я, вмішатися чуть ли не в діла церковні. Церква вистояла. В Закарпатті тим більше. Збудувалися сотні нових храмів, прийшли до церкви мільйони людей. І це показ того, що і майбутньої України, безумовно, потрібно сильну економіку. На першому місці сильна духовна основа. На чому стоїть утвердження чиновників антирусини в Україні, ож любі вимоги русинов суть проросійські? Дійсно, про це нам писали многі русини в інтернеті. От я би процитував таку цитату. Ми всі русини з 91-го року ізначально були настроєні проукраїнськи. Но бувші укрокомуністи, ставши укронаціоналістами при власті, рішили отказати русинам в признанні, і, як крайні пише той злочинці, за 30 років стали подло видавати стремлення русинського народу за національне признання, як якоїсь проросійської. Окремі випадки були як промадярської. А значить, і не лем беззаконне, но ще й уголовне діло. Вдумайтеся, в Україні внушили всім людям у голову, що якщо ти хочеш бути русином, ти проросійський. Хочеш мати добру пенсію, ти проросійський. Якщо ти покритикуєш владу, за якою цілі шлейфи злочинів, ти проросійський. Но май обідно, що за 30 років ніколи русини не требували собі, русини Закарпаття, автономії в Росії, чи в Мадярщині, чи в Америці. Ми просили визнання в складі України. Тобто, як ми говорили в прошлій передачі, ми движення русинов проукраїнськое. Но зато, щоб отказати у елементарних правах русинам, в Києві і було придумано такі фейки, що, мов, ви знаєте, ми б признали русинов,
але їхні лідери фінансуються або суть проросійськими, то значить не можна. Мадяри в Закарпатті промадярські теж не можеш їм дати визнання або школу дати їм. Видумувалися такі фейки. Нам тяжко коментувати, як би то оцінили юристи. Ясно, злочин, але тут мало злочина. За 30 років в Україні влада продемонструвала, що чиновники іще якось демонстрували садізм політичний невизнання русинів. Ми, русини, чули скільки раз, що русини – шпіони, русини – двойні. Тим більше, що вони ще в Закарпатті більшинство канонічних православних християн, то тим більше проросійські. Но, а якщо русини проголосували завжди за Україну, являються частю української держави, як громадяни України, чому їх хтось лишив мати свої погляди про китайські, про англійські? Ведь ця Україна і всі правительства просто піщать кожен день про європейське, про американське. Ну, а на якому основанні вони то роблять? Бо так хочуть. Якщо в історії Закарпаття було бажання войти в Совєтський Союз як віддільна Карпато-Руська Республіка, то чому ж русини не мають права дивитися на другі народи, глядати в них культурні зв'язки? Чому ж то ми не можемо із білорусами зав'язати контакти культурні? Що, тоді ми будемо пробілоруські? От чому всі злочини української влади, українських чиновників зав'язані на одно. Вони шукають фейки, обмани, щоб відмовити в елементарному праві. Пам'ятаєте, в прошлій передачі з вами говорили, що прийшли сюди 3 інститути – Київський, Львівський та й місні наші інститути при президентові, котрі написали мені такий злочин. Ви знаєте, він проросійський, а іще вимагає визнання русинської національності як незалежної від української. Да це в світі давно визнано. Що це за неуки зібралися з 3 припрезидентськими інститутами, щоб такі речі писати? А що робити? А їм так сказали, вони свої гроші отримали. Недавно з Києва прийшла в Ужгород комісія із Міністерства для зустрічі із національними меншинами. Зобрали всього-навсього 3 національні меншини. І вже в Києві відповіли, що вони зустрілися з усіма національними меншинами. Нагадаю всім іще один фейк, який придумали українські комуністи. Нині його ним дуже жонглюють мери міста Ужгорода, або другі Мукачева, або Закарпаття, або обласна рада, або ті ж самі наші обласні керівники. Закарпаття, цитую, це многонаціональний край, де живе понад 70 національностей. Та якщо з Києва прийшла комісія і зустрілася з 3 національностями, а де сиділи 67 національностей. Виявляється, це комуністичний і нині націоналістичний фейк. У Закарпатті живуть 5-6 історичних національностей. Корінні русини, корінні мадяри, корінні румини, ну і частинка у нас рядом живуть і словаки корінні. Це історія. Ніхто, ні словаків, русинів і мадярів сюди не прийшли. Недавно чую передачу, вже кажуть, що у Закарпатті живе діаспора мадярів. У нас такої нема. В Закарпатті живуть корінні мадяри. Тут діаспора, скоріше можна говорити про росіян і про українців, про білорусів, про грузинів, про армян. То може бути діаспора. Но русини не діаспора. Ми тут живемо
давніше, чим взагалі знається історія європейських держав. Отже, ми нагадуємо, просимо всіх знати, у Закарпатті русини проукраїнські. Ми хочемо жити всі у державі. Да, ми видимо, яка вона бідна, і що вона йде в такий тупік, нас ніхто не визнає, з усіма сусідамися наші чиновники повадили. Однак це наша держава. Ми її любимо. Ми стараємося все робити для єдинства її і єдинства церкви. А головне, що б не робили антирусини, вони війшли в історію як злочинці і перед українським законом, і перед Богом. Русини виявилися молодці і перед українським законом, перед тим, що законопослушні, і перед Богом, бо свою національність, мову, культуру, релігію просто так не віддали. Ми про щось говорили, що на Галичині галицькі руські були знищені австрійцями просто фізично. Вище 100 тисяч самого цвіта нації галицько-руської було вивезено у концлагеря. Многих тисячами розстрілювали в дворах, без суда і слідства. Вчинилася ота австрійцями така націоналістична чистка. З оставшихся тепер жителів у Галичині лише одиниці пам'ятають славну галицько-руську історію з її зв'язком із галицько-руським миром. Так, як і ми в Закарпатті, але у нас 95% пам'ятають свою історію, в Галичині ж 5%, і то із кращих істориків. Ми дякуємо Богу, що недавно знову виступив і Петро Петрович Толочко, котрий великолепно показав історію нашої держави, і її фейки, і що треба приймати як істину, а котре треба відвернути. Ми, русини, за 30 років вимагали, не угрожали, вимагали, і в Мукачеві меморандум Другий Європейський конгрес русинів прийняв, тобто нагадування, напоминання. Ніхто нікого не бив, не угрожав, ніякі заклики не били. Ну, щоб не признати русинів, спецслужбам була дана команда 600 русинів визивати на суди, а потім мене судити за нібито заклики до сепаратизму. Який суд не доказав, не вказав ні аудіо, ні відео, ні свідків із числа русинів. А це означає, що якщо і далі буде така історія, це лише буде на дуже велику шкоду і державі Україні, і самим властям, ну і самим антирусинам українцям, які до сих пір, критикуючи Сталіна, Хрущова, комуністів, і вместе з тим антирусини нині точна копія сталінських тих дебоширів, котрі нападали на русинів, не визнавали, переслідували і церков, і русинів. Ми надіємося, рано чи пізно зміняться злочинці, чиновники і прийдуть нові люди, котрі добру дадуть оцінку злочинам попередніх, і, можливо, і русини зможуть вільно вдихнути. Поки що за 30 років державна політика антирусинська. На щастя їх, ні одного письма від русинів не прийняла ні Європейський Союз, ні європейські інституції, ні славна демократична Америка. Просто проявили 30-річний глухонімий стан. Але ми вижили. Русини вижили достойно. Правда, 60% наших людей тепер витиснули за межі, але вони чесно, як ми вже повторяли, заробляють гроші, несуть домів мільярди доларів, щоб ними платити мудрейших українських чиновників, котрі, крім руйнування, майже нічого не знають, і які лише з року в рік вже в 20 разів підняли тарифи на всі ці енергії, котрі потрібні для життя. Ну і це людей не пугає, но віримо, що одного разу Бог придивиться на сльозу всього українського народу і на болі русинського народу і дійсно піддасть
всіх тих злочинців відповідній карі. Хоча, думаємо, многі з них уже сьогодні несуть Божу кару через дітей своїх, через родичів, через власні здоров'я, через негідну смерть, а також і другі кари, які Бог посилає. Но ми молимося, Господи, не карай наших противників, бо ми розуміємо, що цінніше зберегти русинам мирний спокій, мати красиве і приємне лице, посмішку до всіх, гостеприємність до всіх, але ж після того тоді вже вимагати своїй національності і своїх релігійних прав. Ко придумав явно націоналістичні фейки за кражу Москвою імен Руський і Русь. Недавно настоящий, як назвав себе дописувач в інтернеті, генетичний українець із-під Києва, пожалувався, що йому невозможно називати себе в Україні українцем, бо многі восприймають тебе як галичанина, котрий тільки себе рахує українцем. Що мені робити? А як у вас там, у Закарпатті? Як відповісти, звісно, таке питання, коли дійсно жителі західної частини, Галиції, себе рахують українцями, подлинними українцями, і якщо хтось в Україні не такий, як вони, значить проросійський ворог і бити треба. Так от, для того була придумана так називаємо така брехня, мов москалі украли від Києва слово «Русь» і «русський». А от галичани-уніяти взагалі украли в Україні слово «Україна» і «українець», пише той же дописувач. Бо вони зробили подмену понятій, де настоящий українець – це тільки житель Галичини. І тільки уніат, бо православний обов'язково проросійський. Якщо лише хтось звернувся вже у їх галицьке вірування, мов українці тільки вони і ніхто більше, ну такого приймають. Жителі Закарпаття взагалі випали із поля достойних українців, так називають брезгливо нас мадяри. Ну, а Україна – це держава, яка повинна, пише той дописувач, це цитата, «кола належить тільки їм, а не якимось там полтавчанам, запорожцям, а тим більше закарпатцям, сумчанам». Полтавчани в Полтаві, пише той чоловік, ну, як ми кажемо, як русин в Закарпатті, навіть не хазяїн, а гость, а іменно активіст із Галичини. У Полтаві це він, у себе вдома. І таке твориться, на жаль, по всій Україні і по всім областям. Цитую далі цитату, що контрольори цієї псевдовіри – це уличні шоу-маски, націоналісти, які возомнили себе єдинственними, одинокими патріотами України, ну, єдинственними, хто має право від імені народу говорити. Всі остальні мають мовчати. Заговориш, а ти проросійський. Не дивлячись на те, що поляки удержували у польській неволі історичну Галицьку Русь з польським іменем Галиція до 1939 року, де польський язик був повсемесним на 100%, а сам Львів був лише на 70%, польський і лише на 10%, єврейський і лише на 7% галицько-руський, як називають вони, русинський, то звідки в Львові сьогодні 152,2% українців? Виявляється, що тут також треба подумати. Але фейк, що москалі вкрали русський і Русь, а тепер вже буде скоро треба придумати, що русини Закарпаття украли у галичан русин і русинський. А реально що сталося? Це
політики Галичини втратили свідомо. І свідомо відмовилися уже 100 років назад від імені Русь і Русин. І бесіда про те, що Арестович казав, треба нам всім повернутися, це, во-первых, злочин, а во-вторых, нікуди вже не вернетеся. Єдині в Україні русини, які є русини, були і будуть, це жителі Закарпаття. Якщо хтось знайдеться один русин десь там в горах на Львівщині або там в Буковині, ми не кажемо, що немає права. Однако, річ йде про серйозні речі. Однак, невзираючи ні на які перепони, ні на які фантазії галицьких націоналістів, чи других націоналістів, чи київських єврочиновників, ми в Закарпатті законно послушний народ. Ніколи не були звинувачувані у міжконфесійних, міжнаціональних конфліктах. Ми з повагою дивимося на усіх наших сусідів. Нам, наприклад, дуже симпатична Буковина з її історією, з її православ'ям, з її свободолюбивим народом. Нам також симпатична і Галичина в лиці їх православних людей. І нам скорбно, що там частина тих людей, які стали греко-католиками при владі, тепер творять, нашу думку, неподобства, але ми, громадяни України, кажемо, на Галичині вони називають себе хочуть. Ми в Україні відкидаємо фейки, що нібито москалів щось украли, русини щось украли. Ні. На жаль, повторимося, саме 100 років назад австрійсько-новоукраїнці, котрі там сформувалися в Австрії, котрі були приведені на Галичину, потім через Грушевського, через цю плеяду, були приведені для того, щоб українську ідентичність, яка зародилася у невеличкій кількості у Галичині, перевести її уже руками комуністів українських на всю Україну. А нині на всю Україну продовжують це робити і нинішні власті. Ми в Закарпатті любимо усіх. Але просимо, не чіпляйте на нас ярлики сепаратизму. Ми маємо свою красиву історію. На наш погляд, красивіше, ніж історія України, чим історія Галичини. Наша мова найкрасна на світі, язик русинський нігде, ніяким іншим не може уповісти так файно, як по-нашому. Однак ми любимо українську мову. Ми молимося в православних храмах за єдинство церкви, за єдинство держави, а тому ми чесні громадяни, маючи право 100% користуватися і Конституцією, і законами України, і підписаними міжнародними законами. Як архімандрит Олексій Кабалюк став тою лічністю, аби понести письмо і вести переговори з самим Сталіним за судьбу Закарпаття, Карпатської Руси? Цікавий вопрос. Архімандрит Олексій Кабалюк, карпатський русин, уроженець нашого краю, знаменитої Рахівщини і Ясеня. Саме він дійсно сформувався як духовний вождь підкарпатських русинів, котрий в дуже важне время духовно-національного возрождення цілого народу став у числі тих, хто здатний був повести народ до благословенного моменту, коли весь світ визнав русинів як народ, який має свою землю, і зато він і був ізбраний у Мукачеві 18 ноября 1944 року, тобто до появлення так називаємої комуністичної партії Закарпатської України, така ж, котру потім і розпустили, котра стала через 3 дні 21 ноября, і уже за 5 днів до того, як 26 ноября, у Мукачеві був зведений НКВДистами перший і останній з'їзд народних комітетів. Так тоді якраз 18-го був вибраний Олексій Кабалюк і його ця вся делегація, щоб пішли
у Москву, понесли письмо і могли вести переговори із самим Сталіним о судьбах Закарпаття Карпатської Русі. Святий Олексій на протяжении веков отих часів завжди акцентував, хоча русини з нетерпінням чекають можливості жити своїми братами, слав'янами і руським народом, які за Карпатами. Но ми себе вважаємо русинами і так хочемося обстати, щоб нас усі рахували. Но ми не українці, а наша рускость не моложе Карпат. Кроме того, в письмі Сталіну 18 ноября у Мукачеві було написано, що розуміючи, що присоединення Подкарпатської Руси к Совєтському Союзі уже неоспоримоє і неотвратимоє, то ми считаємо, як русинські лідери, просити власть СССР предоставити нам той же статус, який ми мали в составі Чехословакії, окремої національної республіки з іменем Совєтська Карпаторуська Республіка. Бо дуже важливо було розуміти, що річ йде про мудре рішення. І от у них як було написано в письмі: ми, ниже підписавшися, представники православних общин Карпатської Руси, виражає волю всього нашого руського православного народу, просимо включити Карпатську Русь в состав СССР в формі Карпаторуська Русько-Совєтська Республіка. Письмо підписали сам Олексій, ігумен Феофан Сабов, котрий управляв ділами Мукачево-Пряшівської єпархії. Замітьте, Мукачево-Пряшівської, тоді ще то була єдина єпархія. Ну і русинський професор Петр Васильович Лінтур. Контекст письма також слідує чітко розуміти, що в його прагматичних таких стремленнях було чистоє, неподдельне желання народу русинов войти у Совєтський Союз на правах незалежної республіки. Це означало, що Олексій Кабалюк і русини жителі хотіли приєднатися іменно зі своїм статусом республіки. Не автономія маленька, не якась там національно-культурна автономія, а іменно віддільна держава, Національна Республіка Русинов, яка б уже мала обще названня із другими республіками, і тим самим була б можливість русинам в составі СССР розвиватися як народу окремому, який у союзі з другими народами міг би проводити своє життя совмісне в єдиному культурному пространстві. Любі прошення русинов в отношенні Сталіна і СССР – це не якась поддержка комуністичних властей, як то так і вигадали, а просто їх попитка дипломатичним путем, через переговори, хоча і з несильною позицією, бо Росія була, Совєтський Союз був переможець, а це була представницька делегація від одної з республік Чехословакії, за котру же було раніше сплановано, щоб всю республіку вже від'єднати від Чехословакії і приєднати до СССР. Но іменно догадується про це, і святий наш Олексій Кабалюк, і вся делегація просили іменно власть, вірніше, готовилися просити. Но їх не допустили. Водили їх в Москві по музеям, концертам, а до Сталіна не допустили. Удивительно, що ми хочемо казати, і ще в 1944 році, коли ще край не був радянської країни область, русини себе 100% ідентифікували як русини. Ми не говоримо за Августина Волошина, котрий був політичний українець, його група. Вони називалися політичними українцями, хотіли бути у власті, однако, була групка, яких ми просто
І не хочемо говорити, що вони мали всеобщее влияння. Бо від після того, як галицькі русини вже були спольщені до 1939 року, а за 2 роки радянської влади в Львові вже потерпіли асиміляцію радянсько-українську, так ми називаємо. Бо мова Галицької Русі і мова тодішньої радянської України була все-таки різнилася. І тому недавно галичани хотіли ввести в українську мову галицькі елементи галицько-української мови. В основному русини желали бути признані. І причому з територіально таким національним самоуправлінням. Бо іменно це давало можливість, де би ми не пристали, до якої держави, до мадярів, до чехів або до Совєтського Союзу, то обіцяло нам не бути асимільованими. Більше того, русини підчеркують, що люди являються русинами і синами Русі не молодшими, як Карпати. Но і не ідентифікують себе як українці. Ми, кажуть русини, з іменем Україна і українець познайомилися лише в період Першої мирової війни. В період тої війни прийшли до нас галицькі націоналісти, і вони нам ту ідею ту занесли. В письмі підчеркувалося, я, до речі, читаю і цитирую много, що в то время, як галичани принесли це ім'я як при іностранній поддержці німецьків, подкарпатські русини зберегли своє ім'я русини самі, без підтримки ніякої Праги, ніякого Берліна, ніякого Вашингтона. Ближе до кінця письмо ще раз підкреслює, що народ наш – це русини, які не желають українізуватися і просять создати Карпато-Русинську республіку від Ясеня до Попрада, від Ушка до Доброчина, Дебрецена. І так, що русини можуть бути у місті з усіми братями-слав'янами, русскими, українцями, білорусами, но оставатися русинами. І цю місію, уви, українські комуністи не дозволили, не допустили ні Кобилюка Олексія, будущого святого церкви, ні всю делегацію до Сталіна. Хоча деякі думали, що якщо б прийняв Сталін цю делегацію, наш святий преподобний Олексій Кобилюк був достатньо способний убідити і Сталіна, що треба зробити, бо у планах русинов були такі задуми, щоб до Карпатської Русі повернути теперішню частину Румунії, там тоді була, Претисянську частинку Мадярщини, частину всю Пряшівську Русь і теперішню Лемковину. Отакі плани були. Но, уви, на це ніхто не пішов, а тому і письмо осталося тепер лише як юридичний доказ, що наші люди завжди розуміли добре свої права, орієнтувалися по времені і дуже акуратно говорили. То, що їм відмовили українські комуністи, ну то ж це наша трагедія, но не закінчення нашої історії. Русини вистояли і віримо, що рано чи пізно в складі України ми будемо мати відповідний статус і визнання, невзирає на мнення українських інститутів, у котрих наплодилося много, і котрі по заказу роблять антинаукові, антиконституційні висновки відносно русинов. Русини, як ми вже говорили, підозрювали. Ну, можна сказати, і вже були увірені, що якщо їх насильно введуть в Українську Радянську Соціалістично-Комуністичну Республіку, вони, русини, будуть неодмінно українськими комуністами українізовані, що дійсно і неізбіжно ставалося. Но, повторюся, аж би Сталін прийняв тоді святого Олексія,
і делегацію, то він би міг розуміти, який був удачний був для русинів. Ну, в принципі, для будущої України, бо Карпатська Русь могла з Україною бути єдиною державою. Які були можливості, а їх, уви, німецький шпіон, як називали і Леніна, і Сталіна, не використав. З другого боку, радянські українські комуністи уже тоді не вважали права русинського народу, не говоря вже про цілу делегацію, яку не допустили до Сталіна. Осознавали, що Подкарпатська Русь, як Карпаторуська республіка, стане ту велику силу для підтримки православної церкви. Ведь то був регіон релігійний. Но в кінці кінців ці события вказують нам, якої великої благодатної православ'я, чим обладали русини і русинська ідентичність, но пострадали і православ'я, і русинська ідентичність від українських комуністів. Так се стало, що прийшли часи, і знову, тепер уже від українських націоналістів, і православ'я страдає, і русинська національність. Пряшівська Русь, вона ведь так, по нашому розумінню, не по всім правилам і домовленостям осталася в составі Словакії. Це земля великого святого Олексія Товта, отця американських русинов, американської Руси, національного будителя Олександра Духновича і многих других важних діятелів. А тому русини розуміли, треба бути окремими. Тому у жилах русинів вже є отот дух автономності. Ведь коли недавно Галичина просила автономію, офіціально, обласна рада, з транспарантами, а потім то замовчали. Но ведь ми в Закарпаттю не вимагали їх судити, або не обзивали галичан сепаратистами, хоча там докази фіксовані, задокументовані. Но ми кажемо, ну то ваша справа. Хочете вертатися до матері своєї Польщі, то ваша справа. Ми не спонукаємо вас і не держимо вас. Но і ви знайте, що ми в склад України радянської пішли не добровольно. А от у склад теперішньої України голосували ми свідомо. А тому що наша держава, і хто має, яка біда нам йти має сюди, і лізти нам в очі і казати: ах, ти русин, значить проросійський, а хоч проалеутський, проляскінський, яке твоє діло? Я маю погляди з уваженням, я скоріше, наприклад, прогреческий. Нам все любить держава Греція православна. А при чому тут лише проросійський? А ми любимо Словакію, ми прословацькі, промадярські, прорумунські, пропольські. Ну що з того? Ми любимо Америку, проамериканські, і німців любимо пронімецькі. Ну чому? Із-за того, що ти проросійський в їхній думці, лишаєшся права називатися по національності своєї. А може твоя фантазія, неук, чиновник, лише основання фіксації злочина, причому злочина, який не має того часу, коли він буде устарівший. І іменно, тому ми так кажемо: Господи, дай нам сили і мудрості, щоб ми ніколи не забували за подвиг наших духовних отців, котрі у тяжкий час Австро-Венгрії добивалися, щоб ми були русинами. У тяжкий час після розвалу Австрії, Австро-Венгрії, ми, русини, організувалися у національну державу. Це признали 57 держав світу. У складі Чехословакії були 3 національні держави. Не 3 якісь там території, як то колись неточно і неосторожно казав професор Магучі, а іменно Республіка Національна, Подкарпатська Русь, згідно Конституції Чехословакії, яка була прийнята 21 ноября 1938 року. Отже, і нині ми не боїмося казати правду. Нам закривають рот, тягають у суди, угрожають
і сліпо обзивають сепаратистами, тепер готові обзивати нас ізменниками Родини. Но у нас, у русинів, таке вираження: самі ви ізменники Родини, самі ви сепаратисти, нічого нам ліпити то, чого у нас нема. Ми православні, русини, у нас окрема національність, окремий язик, культура. А це значить, що ми вправі користуватися всіми можливостями українських законів, які, к сожалению, останній закон про корінне населення, про освіту являються тими, які протиречать і історії, і європейським хартіям. За що Україна вийшла в конфлікт з усіма сусідами, а значить, не дав Бог мудрості нашим чиновникам. Но такою мудростю обладаємо ми, подкарпатські русини, переважна частина жителів Закарпаття. А русини не промадярські, не про чеські, не про російські, а про українські. Кожний народ має своїх святих. Які святі можна назвати нашими національними святими? Удивительна річ. Із времени весни народів 1848-49 годів происходить дуже інтересний епізод у житті нашого народу, який демонструє активність національного самосознання русинов у їх стремленні бути признаними і незалежними народом, який би мав право на усі свої права, як кожний незалежний народ. Отак се стало, що прийшлося русинам признавати, що не було можливості нараз об'явити незалежну державу, бо дуже був високий рівень мадяризації греко-католицького духовенства і взагалі тої еліти. З другого боку, іще многі з русинов не були готові к тому, що вже через 20 років, як свідчив перший прем'єр-міністр Подкарпатської Русі Андрій Бродів, поголовно населення освіченої, появилася своя еліта, свої вчені, учителі, лікарі і другої. Тому іменно согласилися русини на підсказку американських русинів не йти автономією у мадярах, бо там була опасність скорої асиміляції, а піти до Чехів, до словаків, котрі на словах обіцяли, що не будуть русинів націоналізувати. Однак виявилися обманщиками. Чехізація була одною з проблем для русинов. Чому русини не захотіли бути частю Чеської православної церкви? Тому що розуміли, що це шлях до асиміляції. І не хотіли мати загальну державу, а свою окрему національну республіку. Що касається наших святих, то дивіться, інтересно, і так люблю, наприклад, є такий святий Герман Аляскінський. На Алясці він національний. Ефросінія Полоцька, така важна, знакома для всіх білорусів. Преподобний Сергій Радонежський для Великої Русі, Іов Почаївський на Волині, а потім його діла продовжив Амфілохій Почаївський. У нас ми вважаємо, можемо рахувати національними святими нашими Алексія Ісповідника Карпаторуського і Іова Угольського і весь собор карпаторуських святих. Якщо хтось має других святих, а святих було багато, але не всі були якби прийняті церквою, то це означає, що в будущому число святих буде поповнятися. Но на сьогоднішній день таку, як місію виконав преподобний Сергій Радонежський у Великій Росії, таку місію виконав преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський у Подкарпатській Руси. Отже, кожен народ, в тому числі і ми, маємо своїх карпаторуських святих. А вся Україна має чудесний свод Києво-Печерських святих, які і загальноукраїнські, і загальноруські, ну і наші русинські, бо перший святий в Києво-Печерській лаврі русин преподобний Мойсей Угрин. На жаль, його ошибочно називають, що він був венгр, но він названня мав
такої угрин, но був етнічний русин. Так і сьогодні у нас є русини, котрі мають фамілію чех, фамілію словак, фамілію мадяр, фамілію румун, фамілію німець, фамілію поляк. Но ведь это всі русини. А також наші русини мають до сих пор єдиний народ у світі, де фамілія і ім'я співпадають. У нас є фамілія Іван, Олексій, Василій, Сідор, Дмитрій. Це греческое ім'я Ісидор. Уже звідси производні Іванов, Петров, Сідоров, або на українській мові сержант Петренко, Марченко, ілі Сідорович, білорус. А значить, ми маємо таку красиву древню історію. І як би не обіжалися і не обвиняли нас, все-таки Галицький руський мір, наш Карпатський, Карпаторусинський руський мір, навіть якщо не хочемо зв'язати з другими, все-таки стільки мають общої історії. Отже, просимо Бога, щоб Бог подарував нам молитвами наших національних святих мир і благословіння. Благодаримо Господа і Українську православну церкву, що вона своїм синодом установила для Закарпаття, для двох єпархій Мукачево-Ужгородської і Хусько-Виноградовської особливий праздник в неділю після Кирила і Мефодія, то що 24 по новому травня, у неділю ми маємо праздник Собор Карпаторуських святих. Отже, маємо своїх святих і молимося до них. Но нам приємно розуміти, що наші святі – це у сім'ї всієї Вселенської православної церкви. От начала ХХ віка еміграція русинів у Європу і США стала масовою. Пройшло вже 100 років, і от знову та сама картина – видавлювання русинів із рідної землі. Що це зловредна столітня циклічність? Що це? Ну, можеш подумати, столітня циклічність, но навіть не зловредна, а злочинна. Однак, 100 років назад дійсно почалася велика еміграція русинів в Америку. Вона була із Буковини, із Галичини. Но ми говоримо поки за своїх. Около 300 тисяч русинів вийшло в Америку, і там вони знайшли роботу, спаслися від голода, від безробітниці. Но там одновременно вони і залишилися русинами, до речі, бо їх американці там не били, що вони насильственно їх робити українцями. І там вони залишили пам'ять про свою землю, про старий світ, як вони казали. Но прийшов час, коли тепер ми видимо, що знову наші жителі Закарпаття, наші русини, із 1 200 000 – 1 300 000, більше половини, ось 150 тисяч людей, молодих спеціалістів, вийшли на заробітки за границю. І так, якщо 100 років назад була така 300-тисячна еміграція, то вже через 100 років вона повторяється уже вдвоєну силу. Хоча, звісно, русини живуть і в США, в Канаді, Бразилії, Аргентині, у Бельгії, в Германії, в Росії, в Румунії, но найбільша діаспора русинів іменно в Америці, іменно в штаті Пенсильванія. Особенно упорное сопротивление развитию промышленности у Закарпаттю проробляв, як пишуть історики, граф Шемборн-Бухейм, австрієць, фанатик, католик, писав революціонер, демократ Іван Франко, писав за нього такі слова за Австрію і за Шемборна. «О, Австрія, ти страшний символ гніта. Гді стісняєш ти ногой
там стон народа. Там із подданих здирають третю шкуру. Ти давиш всіх, крича: «Несу свободу!», а грабиш із воплем, двигая культуру. Знаєте, замініть слова нині Івана Франка «Австрію» на Україну, і виля то саме. Всі говорять, про ми двигаємося в Європу. І так се додвигали, що вискочили на буквально послідні міста по уровню житті. Уже тепер пів Африки живе краще, чим жителі України. От чому позираємо, що все-таки тоді еміграція в Америку принесла свої мінуси, но там були і плюси. Наші русини принесли з Америки православ'я. Там самі підкріпили движення православ'я і, думаю, принесли православ'я. А от сьогоднішня еміграція теж має свої великі мінуси, но думаємо і плюси. Бо тепер слабоцерковна, бездуховна Європа получає 600 тисяч русинов. Не всі вони ідеальні християни або якісь проповідники, але, по крайній мірі, у Європі вони організовуються у православні общини при храмах в Германії, в Чехії, в Празі, в Австрії, навіть в Португалії, в Іспанії. І там моляться, а також люблять слухати наші літургії по онлайн-передачах, бо саме іменно наша служба русинська, акценти русинські, проповідь русинська по-русинськи, спів по-русинськи, акценти, повторюся, по-русинськи, свідчать про те, що ми древній народ європейський, котрий має все своє оригінальне. От чому ми віримо, що Бог поможе нам і цю еміграцію пережити. Яке отношення має Охридська церква до Карпаторуської православної церкви Восточної, котра 100 років тому возрождена була на Ізанському соборі? Православна автокефальна церква з іменем Охридська архієпископія существувала вже офіційно даже, хоча раніше могла із часів Кирила Мефодія 885 року, но була фіксована в 1019 до 1767 року. І так, ота древня наша церква має для нас дуже важне значення. Болгари визнавали її із греками. Однако ми сьогодні думаємо, у якому відношенню Охридська архієпископія переплітається із Карпаторуською церквою. Ведь і в самому розумінню Кирил і Мефодій основали Кирило-Мефодіївську православну церкву, і коли були витіснені із Моравії, вони пішли у Болгарію, де цар Борис прийняв і письменність, і православ'я, а то було вже у 885 році, де учні Кирила і Мефодія, особливо Святий Наум, Ораст, вони пішли на Охридське озеро і там 100 років трудилися, готовили переводи на слав'яно-руський язик, щоб допомагати потім через 100 років крестити Київську Русь во времена святого Владимира. Границі архієпископії оставалися тими же, що були при Болгарському царстві времен царя Самуїла, коли часть Карпатської Русі считалася подданими Болгарського царства. У болгарських древніх картах указано, що до нашої ріки Латориця доходила межа. Другі кажуть маленько ниже. Таким образом, Охрид став значним центром слав'янської православної культури. У 1913 році Охридська кафедра переходить у состав Сербської православної церкви. Уже зовсім через 2 роки
У состав сербської церкви войдуть і русини із своєю Карпаторуською православною церквою, яку возродили у 1921 році. Спомнимо ще там, що у 1915 році болгарська церква отримала автокефалію. 41 року болгари, на кінець 45-го року утвердилася і сербська церква, тому із 1919-го Охридська архієпископія, ставши частю сербської церкви, по домофорам якої була і наша Карпаторуська православна церква Восточна, котра возродилася. Так, вийшло, що древня частина Києво-Мефодіївської церкви, Велиці Карпаторуської церкви, і друга половина або частина древньої Охридської архієпископії зійшлися по домофорам сербської церкви, сербського патріарха. Вот чому і донині ми увіряємо, і історично доказано, що всі древні пам'ятники Охрида, звісно, теперішньої Слав'янської Македонії, співпадають із нашими, як слав'яно-руський древній язик. Таких пам'ятників маємо коло 30, де чітко прописано, що як будто би то русини писали на древніх пам'ятниках у древньому Охриді. Новий опит возрождения Охридської церкви, к сожалению, воплотився у началі 40-х годів по движению за образование независимой Македонской православной церкви, що потім послідувала і друга проблема, бо коли у 1945 році створилася Слав'янська держава Македонія, тепер Слав'янська Македонія, то, на жаль, вмішалися власти Македонії, комуністи Македонії, Господи, де це вони не вмішували, не наробили біди. І в 1959 році вони затребували, щоб Македонська православна церква була окрема. Сербська церква на то считала, що не є умов і не є потрібно то робити. І предлагалося на перших порах, щоб Македонська церква ставалася автономна в составі сербської церкви, бо була тоді велика держава Сербія, но предводителі тої Македонської держави, уви, не хотіли довольствуватися автономією, і пройшов церковний розкол. Ми дуже шкодуємо, що та часть древньої церкви нині не має молитвного общення. Но з тих часу там є, звісно, і приходи, які не порвали єдинство з церквою. Однако ми кажемо, як би не сталося, молимося, щоб древня Охридська архієпископія, котра нині представляє собою тепер вже окрему, но вже меншу по території православну церкву Слав'янської Македонії, би колись була визнана із согласія сербського патріарха і согласія других православних церквей. Господи, поможи нашим древнім братям, слав'янам православної Македонії. Вона православна, там не є унії, однако язик древньої Македонії, язик русинов дуже близький. Не випадково сам перший єпископ Карпаторуської православної церкви Досифей не предложив русинам учитися у сербській семінарії, а направив наших русинів учитися у Бітоль, град Македонський, між своїх древніх братів. І коли вернулися звідти наші люди, то вони підтверджували, вони жили дуже між близьким народом по духу і по вірі. Там і сформувався великий святий церкви Христової, святитель Іоанн, котрий воспитував наших русинов, в тому числі і в нього воспитувався і нинішній наш святий архімандрит Василій Пронін,
У народі так називають його святим, і при житті назвали його святим. А також наші покойні протоієреї Николай, Василій Самош і другі священники, котрі прийшли оттуда, добре підготовлені і допомагали нашим русинам формувати Карпаторуську православну церкву Восточну, котра, однако, після війни, коли появилася нова, раніше не существувавша границя по Тисі, котра розрізала по-живому русинов Марамороша і русинов Тячівщини, Хущини, розрізала русинов мадярських і наших, розрізала русинов теперішньої Словакії і нас, і так же саме з поляками, то ясно стало, що прийшлося русинам проситися вийти з состава із-под омофора сербського патріарха і перейти в омофор під Православну церкву Руську, а з 1991 року у состав Української православної церкви, де глава, предстоятель, блаженніший митрополіт Онуфрій. Ми віримо, що дві частини древньої церкви Кирло-Мефодіївської, Карпаторуська православна церква Восточна по реєстрації державній період Чехословакії, а також православна церква з іменем Охридська архієпископія – це дві крила єдної древньої церкви. Ми би дуже просили наших молодих істориків цю тему розвити. І, можливо, могли б ми отримати благословення від наших архієреїв, щоб поїхати у Македонію і поучити там, прочитати македонські архіви, подивитися на древні пам'ятники, щоб ще раз увидіти, яка наша славна історія. Архієпископія Охридська і наша Карпаторуська православна церква Восточна. Історія Закарпаття чудесна і важна. Ну, про це ми поговоримо на услідуючих передачах. А поки най Бог дасть мир і благословення всім нашим русинам, котрі возродили свою Карпаторуську православну церкву Восточну, в'єдно котра, як ніби два крила із благословенною древньою церквою Охридською архієпископією, составляють ту єдину древню церкву, яка дає нам основання казати, що не к нам прийшло православ'я з Києва, з Москви або з Петербурга. Це від нас прийшло православ'я на Київ, а звідти на Велику Росію. Так звучить історія. Надіятися, що державні чиновники будуть поважати русинську національність, поки що немає. Хоча Європа напоминає дзвонити властям України, що у вас 30-річний невирішений питання національної меншини русинської. А також, щоб наша держава держалася в єдинстві, бо лише так поступаючи ми, і громадяни, і християни, тут на землі подані громадяни земної держави, ну а в вічності віримо, що ми будемо громадянами і небесного Єрусалима, небесної вічної країни. І з Богом святим.